Вітаю! Нарешті повноцінна весна, тепла з Україною. А з вами сьогодні «Щедра скиба». Сподіваюсь, «Щедра скиба» буде не менш корисною і сонячною, як наша весна. Сьогодні готуватимемо з гостем, нашим телеглядачем, який сам себе називає двома дуже цікавими словами. Станіславе, вітаю. Здравствуйте. Розкажіть нашим телеглядачам про свій нікнейм. Як ви себе так цікаво називаєте? Ну, це не я себе так називаю. Так от вийшло, що з годами приліпло ко мені, скажімо так, гаішник, кутюрє. В своє время працював в ГАІ, зараз вже немножко в другому підрозділі, але остаюсь верен міліції. Хоть и работаю в милиции, но продолжаю шить одежду, расписывать ее и моделировать. А я просто думала, что вы для даишников шьете что-то. Может быть и шью, но только гражданскую одежду. Так. Про громадянський одяг ми поговоримо трошки пізніше з вами. Розповідаєте, яку таку страву з такої кількості інгредієнтів сьогодні ми з вами готуватимемо і чому раптом вибір пав саме на неї? Ну, ми будемо готувати сьогодні пасту на двоїх з морепродуктами. Как такового названия она не имеет, так как уже отшлифована годами, скажем так. А потому что вот нравится Италия, люблю Италию, люблю итальянскую кухню. Отец уже 11 лет в Риме живет, вот мне и советует иногда. А уроки. Сами бували десь в Риме? Нет. Значит, сегодня мы робимо невеличкий Рим на кухню у ресторані «Полуничка». Які нам потрібні інгредієнти? Тому що паста може бути, починаючи від корнішонів, закінчуючи морепродуктами, грибами і... Вы правы. Пасту мы используем самую обычную. Ну, для этого подойдет любой вид спагетти с твердых сортов пшеницы. Если вы хотите придбати якусь іншу пасту, она, безумовно, может быть іншого відтінку. Скажімо, чорна паста – це з чорнилами каракатиці. Або, скажімо, є лимонна, відповідно, вона буде більш жовтого кольору. Але справжня паста з твердих сортів борошна мусить бути саме золотуватого відтінку. З чого розпочнемо? Ви вручите мені? Давайте... Ви почнете з мандаринів, а я почну з лука. І що мені потрібно зробити з мандаринами? Розрізати на дві частини. Перший і другий. Я так розумію, що нам не потрібно ось це. Ні, це нам не помішає. Просто розріжте. Поняв. Лук ми нарізаємо більш-менш крупно. Так як в процесі маринада, да, вот коли буде проходити маринування, то ну, скажем так, он не похудеет, но станет более сочным, потому таким прозрачным и будет казаться хотя бы внешне, что он тонкий. Так, теперь нам необходимо пиала. Легко. Сразу же предупрежу, что порезав полукольцами либо кольцами, кому как нравится, мы слаживаем середину в пиалу, остальные части мы оставим, боковые. То есть не порушуючи структуру. Ну, нам главное оставить боковые части. Это очень важно. Вы записываете. Я запам'ятовую, а вы записываете. Берем вторую половину. Так, я тоже могу это делать. Хотя я уже на сегодня... Много очень способов, много рецептов, чтобы не плакать. Ну, мне, как всегда, больше всего помогает просто холодная водичка под руки. Замечательное средство. Никогда меня не подводило. Это такой мамин рецепт. Да, да, да. Можно сказать. Вы тоже перед тем, как вынести все в зал... трошки змочили наш цибульку. Ой. На цьому столі так готувати ручно. Est the next. После этого все, этого достаточно. После этого давайте, наверное, я попробую. Давайте спробуйте. Да, у вас такое красивое платье, ви його не вимазали. А ще в мене дуже красиві сережки. Ксюша, ти мені їх розписувала, тобі привіт. Що ми робимо? Ми просто-напросто мандариновий сок выдавливаем в этот лук. Угу. Что самое интересное... Как называется цей маринад? Наверное, если он называется, то или мой, или я не знаю, кто его по-настоящему придумал. Маринад наш. Да, можно сказать маринад наш. Так, разрешите угу, еще так, один. Прошу. Я могу, в принципе, допомогти. Дай быть, чтобы вы не думали. Окей, тогда я буду задавать вам цікаві питання. Хотя вы можете уже начинать делать другой соус. А, не исключено. Вам необходимо. Вы проинструктуете. Вам необходим укроп. И. Мелко его нарезайте. И? Окончания нам стебли не нужны. Безумно. Ни в коем случае.
Что самое интересное, как и с помощью кипятка, когда мы, да, убираем горечь с лука и слазит так называемая пленочка, мандариновый сок с этим справляется так же само на ура. Чи не будет такого присмаку у страви довольно цікавого, сколько солодке, солоне, еще я бачу купу приправ, які ми застосуємо трохи згодом. Мандарин не даст как такового вкуса и сладости, а, скажем так, побочный аромат будет присутствовать. Окей, после этого мы берем сметану. Жирность, в принципе, не имеет значения, но я люблю жирную сметану. А краще взагалі домашню сметану? Домашнюю, да. Станислав, скажите, пожалуйста, да. Є така думка суспільна, що наші ваші колишні колеги полюбляють, скажімо так, брати речі, які не зовсім їм належать. Я зрозумів. Чи беруть речі, які їм не належать, кутюр'є? Я вам скажу так, моє мнение, учителя, врачи и милиция, самая обсуждаемая всегда была сфера, так как эти люди всегда находятся на глазах. Всегда можно найти профессию и людей, которых можно обсудить. Есть разные люди. Мне кажется, я довольно-таки, ну, относительно, да, там, публичная личность, ну, наверное, кто-то уже кричал бы, писал бы, наверное, везде, да что ж его потом, может быть, где-то там показывают свои коллекции, а после этого занимается непонятно чем. Нет, я этим не занимаюсь. И полностью являюсь противником этого. Я тоже. Хотя я не кермую, але я тоже вважаю, что брати чуже не можно. Так. Але в нас все своє, и мы укропчик мы бросаем в сметану. Сверху ложим майонез. Я в это время уже беру чеснок. Майонез весь? Конечно. Я уже в это время беру чеснок, который пойдет туда же. Это будет додатковый соус? Так точно, к морепродуктам. Звідки такая любовь взагалі до итальянских таких вот... У меня корни просто итальянские. Так, так, так. Ну, скажем так, по линии отца у меня корни все итальянские, а по линии матери Франция и Абхазия. Вроде бы так несовместимо, но это факт. Що актуально буде в цьому році в Кривому Розі? Криворізький несмак, чи, можливо, паризький шик, чи англійська суворість? Ну, про безвкусие Кривого Рога говорить уже поздновато, так как я считаю, что Кривой Рог начинает расти в плане культуры. Раньше я был категорично против этого, ну, в плане того, что не верил, что Кривой Рог может стать... Ну, не прямо там столицей моды, но городом модным, красивым, молодежным, в котором люди не будут стесняться одевать что-то, может быть, иногда вызывающее, иногда слишком яркое, иногда что-то несовместимое. А вот теперь замечаю, что людям это нравится. Они бывают в других городах, смотрят, как люди одеваются в Европе, они не стыдятся одеть кеды под платье, лишь бы, может быть, кому-то было бы, лишь бы удобно, кому-то лишь бы пафосно. Главное, это не стесняться. Это же речь до европейцев про зручність. Да, главное не обращать внимания, главное, чтобы тебе было удобно. Но опять же, чтобы твоя одежда ни в коем случае не оскорбляла кого-либо. И останній штрих, уперший наш соус, мы додаем. Те боковушечки, так их назовем, которые у нас остались после лука. Но убирая самые первые, самые верхние листы, они грубоваты. А все остальное, да. Да, оно остальное такое молоденькое, свеженькое. Взагалі до пасти кажуть, что дуже классно. Мамчині котлетки. Я все-таки прихильниця традиційної української кухні. А взагалі, окрім італійської кухні, яку ще любите? Що вдома, можливо, готуєте? Що готуєте на перекус? Очень люблю м'ясо. Для мене м'ясо є перекусом. Хоч по мені, звісно, не видно, по моїй фігурі. Але м'ясо я люблю. І взагалі люблю. От я, чесно говоря, наїдаюсь, поки я готовлю вдома. І просто отримую удовольствие, коли мене хвалить жена і дочка. Вот и все. Ось і весь секрет. А жінка котлети готує до вашого спагеті? У вас там нема такого змагання? Сьогодні в мене буде паста з морепродуктами, а жінка каже, а в мене буде макарони і котлетка. Буває таке, я прихожу домой, все наготовлено, ну все как бы є, на любой вкус. Да, а я говорю, ні, я хочу, можна я кусочок м'яса достану, там, приготовлю собі?
Она говорит, ну имей совесть, ну как, а зачем, кому я готовила? И после этого она обижается, может пару дней я там тоже образовалась, не готовить. И говорит, раз такой умный, готовь сам. Ну я не против, я получаю от этого удовольствие, я отдыхаю на кухне. Криворізькі чоловіки дуже вибагливі. Так, ну а тепер можна перемішати. Можна перемішати, перемішати, це запросто. В мене взагалі найкраще, що виходить робити, це працювати блендером. Кстати, про блендер. Ми, наверное, необхідно сказати про соус-песто. Угу. Це який з них? Вот этот, вот зелений. Так, будь ласка, розкажіть, з чого ви його наворожили? Да. Ворожить его не так уж, скажем так, тяжело, просто вся проблема в том, что иногда довольно-таки тяжело найти базилик, зеленый базилик. В основном продают... Живый? Да, конечно тут же. Не сушеный, ни в коем случае не в специях. В основном у нас продают розовый базилик, сами итальянцы они его не воспринимают как приправу. Так вот, используется для соуса песто только лишь зеленый базилик, соль, сахар. И на блендер. На блендер и два ингредиента самых таких, можно сказать, тоже главных. Хотя и базилик тоже тяжелый ингредиент, в принципе, сам по себе. Это у нас оливковое масло и кедровый орех. Мы теперь все эти три соуса мусимо отправить, насколько я понимаю, в холодильник, для того, чтобы они трошечки набралися соку. Да. Но первый мы соус не трогаем, второй соус мы не это, трогаем. Это чтобы я стояла и на него покушалась. А третий мы сливаем тот мандариновый сок, который здесь был, у нас уже лучок вид, вот немного такой вот, вот цвет немного взял, видите, более такой помаранчевый, если так можно сказать. Мы сейчас сольем и будем сюда добавлять немножко другие ингредиенты. У креветок потриваємо голови. Так. Да. Це без мене. Окей, тогда хто буде засовувати в тубу лавровий перець? І... Засунути в кальмар лавровий листочок і перчик. Кстати, можу вот... я. Наскільки важливо, як обрати кальмар? Є у вас якийсь секрет? Да, кальмар лучше покупать так называемый розовый, но он просто не очищенный. Угу. Он намного мягче, и в основном это является не мороженый кальмар, а свежий. Ну, за неимением выбора, скажем так, можно использовать. Згодиться. И такое, да. Взагалі, кальмарчики дуже класно в салат, наприклад, йдуть, якщо відварити їх. Ну, принаймні, це я говорю про свої смакові вподобання. Що ви любите, окрім м'яса? Крім м'яса? Его очень люблю. К мясу? Просто так, само по себе. В пиве тоже, вот мне там друзья сделали подарок, энциклопедию пива подарили. Угу. Много, вот, мало вернее, кто знает, какие там вот, есть основные сорта, дополнительные сорта пива. Какое самое дорогое пиво в мире, угу. Какое там... Вот, допустим, кто самая пивная нация, да, в мире? Точно как, на украинцы. Ну, не украинцы. Нет, чехи. В среднем каждый чех за год выпивает 160 литров пива. Это дослідження даишники в кутюрье? Нет, это телевизор. Ну, знаете, я вам скажу по секрету, что не все, что говорят у телевизоре, завжди є правдою. Тому будьте обачні, уважні та обережні. 100%. Get on your stage, snag the race, rattle the cage, tutti frutti, run in the floor.
Італійці дуже повільний народ, тому що на приготування пасти, власне, на кухні ми витратили, ну, можливо, десь годину, а ви, я думаю, не вспіли навіть око моргнути. Ми продовжуємо, а ви продовжуйте далі моргати і біжіть за блокнотами і за ручками. Вот, собственно, все, в чем я вижу плюс. Три страви ми сьогодні приготували. Дуже щедро, дуже багато всього. З чим подавати? Я так бачу, що ви вже приготували біле винце. Біле вино, звісно, з морепродуктами – це ідеал. Но мої товариші... мужской половины, да? Даишники, вы маете, нет, ну, а женская кутюрье? Нет, ну, просто вот мужчины, они даже вот любят тарелочку с морепродуктами, с лучком, с вот этим вот, они любят с пивом. Зараз я у операторів запитаю. С пивом? С лучком? Да! Ну, а саму пасту девушки едят сами, саму по себе и вот добавляют то, что им хочется. Каждую вот долечку чего-то из морепродуктов опробовав, можно для себя определить, что сладковатое, что более с чесночным ароматом, что с кислинкой. И уже сами себе добавляют, что они хотят. Я взагалі вважаю, що будь-яка паста, зокрема італійська, якщо це макарони по-флотськи українські, то там теж мусить бути дуже-дуже багато тертого сиру. Наприкінці нашої програми, точніше нашої рубрики, я встигла трошечки-трошечки розтопити серце Станіслава, і він дозволив мені наступного разу, коли я готуватиму пасту, побешкетувати, не бути настільки педантичною і додати трошечки, можливо, сиру, якогось пармеджано або брі. Може таке бути? Не посоветував би брі. От бачите? Все брешу, не вдалося. Але сподіваюся, що коли Станіслав, наш сьогоднішній гість і наш вірний телеглядач усіх криворізьких телепрограм на каналі Рудана, правда ж? Звісно. Не буде настільки суворим до того, що готують у полуничці, тільки тому, що йому це не вдасться. Адже Андрій і його вірна команда готують на 100%. У вас є нагода перевірити це разом зі своєю коханою дружиною, можливо, навіть з дитиною. Це сертифікат вам на вечерю, тримайте його. Огромне спасибо. Від полунички. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали, за ці страви. Можливо, ви щось хочете сказати нашим телеглядачам, маєте нагоду он в ту камеру. Да, что посоветовать? Ребята, кушайте все, ведь все можно приготовить и все можно сделать вкусным. Лишь бы было желание, ну и вкус не портился. Я думаю, что зі щедрою скибою ваш смак не зіпсується. Залишайтесь на телеканалі Рудана, а я зустрічатиму Андрія. Поки я тягну паузу, а ви ще досі облизуєтеся після прекрасної італійської пасти, щоправда, дещо повільної, я запрошую у нашу студію, точніше, у його студію. Андрія, привіт! Привіт! Андрій, скажи, будь ласка, як ти взагалі ставишся до гаїшників, до моди? На яке питання тобі зручніше відповідати? Про моду чи про гаїшників? Ну, можна навіть ні про одних, ні про других. Мода для мене – це звичайно, я там не сліжу особо за модою. Гаїшники, я їх... Ні, ні, що є, що ні, у мене просто автомобіля нет. Тому ми будемо готувати. Дуже модно готувати швидко, модно готувати корисно і зі свіжих продуктів. У нас така мода з Андрієм. А яка у вас мода? А у вас мода дивитися щедро скибо. Андрій, що готуємо? Сьогодні ми будемо готувати телятину з грушею під вишневим соусом. Певно, я так собі думаю, що грушу різатиму я. Да. Ми вже з... Третя, яка в нас? Четверта вже програма. Ми з Андрієм вже розуміємо одне одного майже з півслова. Андрію, ти зчистив плівку з телячої вирізки, правда? Да. Навіщо? Ну, точніше, я знаю, але, можливо, в нас дивляться якісь недосвідчені молоді кухарки. Ну, це як
Снять кожуру з картошки. Що нам потрібно для того, щоб приправити? Чим ти зараз змащуватимеш, поки я куштуватиму грушку? Чим змащуватимеш? Соль, спеції, оливкове масло, бальзамічний уксус і лимон. Угу. А чому бальзамічний уксус? Це шукаєш? Так. Да. Чому бальзамічний, чому не звичайний? Ну, бальзамічний уксус не такий приторний, як звичайно. Угу. Угу. Андрій, чого не любив їсти в дитинстві? Зараз любиш, я знаю, ти вже розповідав колись їсти м'ясо, так само, як і готувати. Було щось таке, що не буду, мама, не хочу? В садіки, горохове пюре. Горохове пюре? А я в дитячому садку дуже не любила і, власне, і досі не їм манну кашу. Ти їси манну кашу? Так, да, з удовольствием. Ну, бачиш, а я гороховий теж їм з задоволенням. Ми вирушаємо на кухню. На обсмажування молодої телятинки ми витратили хвилин 7, як каже Андрій, до рум'яної шкірки. Так? Ну і груша, відповідно, пару хвилин. Подавайте, шефе. Кажуть, шеф-кухар, шеф-кухар. А я кажу, що Андрій у нас експрес-кухар, тому що з Андрієм готувати завжди не тільки приємно, а ще й дуже швидко. Наша страва, точніше, Андрієва коронна страва, тому що Андрій дуже любить готувати м'ясні страви, готова. Ми думаємо, що вам наш рецепт не тільки сподобається, а і знадобиться. Записуйте. На сьогодні це всі кулінарні ідеї та рецепти. Пишіть нам на нашу електронну скриньку, яку бачите зараз внизу на екрані. Пишіть свої рецепти, також фотографії тих страв, які ви хочете приготувати у нашому ефірі. І неодмінно зустрінемося з вами за цим столом. Також не соромтесь написати нам, кого ви хотіли б побачити у нашій студії. Зустрінемось з вами рівно за тиждень. І будьте разом зі Щедрою Скибою, аби я могла нагадати вам, що скупий складає, а щедрий споживає.